Боже, яке дерево! Ні, не дерево, це такий вазон. Мрія. От я всі люблю такі великі вазони. І це просто надзвичайний. Називається красула. Якби ви знали, як його везли з села. Ця дочка купила в селі. І я ж їй так тоді сказала, боже, дорого заплатила. Але тепер думаю, я навіть і сама була би заплатила. Бо дійсно, він тут ще більше підріс. А везли його як малу дитину. Отако тримало, дві баби тримало. По черзі 500 кілометрів. Їхали, везли, щоб, не дай Бог, листочок не поламався. Довезли. І подивіться, яка красота. Кажуть, що це ще й грошове дерево. В мене є дома, але таке маленьке. Видно, мене гроші не дуже люблять. А в неї воно росте. Подивіться, яке зелененьке, гарне. І я тільки приїжджаю в Київ, я прямо коло цього дерева. Такий, така красота. Думаю, боже, ні, я не знаю, чи я дочекаю, щоб моє так виросло. Але це ж викликали люди. Подивіться, скільки ж це ж років воно росло, невідомо. Я навіть забула спитати, скільки це років треба, щоб виросла отаке, отакий вазончик виріс. От, бачите? Отаке зелене чудо в моєї дочки.